Мешканка будинку по проспекту Миру, 95/1 Софія Кочеренка розповідає, і сусідами звертались до керівництва управляючої муніципальної компанії «Озерна» з проханням обрізати гілля тополь, що розрослись у дворі. Каже, у результаті аварійні дерева зрізали, а 4 залишили повністю без гілок. Дзвонили в ЖЕК, і ЖЕК приїхав. Зробили спочатку там туди далі 2 дерева, а потім вирішили, що треба ще тут позрізати. Майстер дільниці УМК «Озерна» Юрій Головко каже, на прохання мешканців прилеглих будинків провели не формувальне обрізування, а омолодження дерев. Зрізали усю крону. Іншого виходу іменно на цих деревах не було. Бо помімо того, що проводимо обрізку дерев, чи є безпека. Має обрізатись не більше 30% крони дерева, розповідає доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Ми бачимо таку картину, що велика кількість дерев, обрізаних невірно, неправильно, втратили свою екологічну функцію через те, що з'явилося багато так званих вовчків, які тим самим дерево компенсувало втрату зрубаних, зрізаних, так звано під олівець, інколи під палку, як називали наші місцеві жителі, дерева. Це ненормально, це неправильно. Жодним документом в нашій Україні, так і за кордоном, цей вид обрізки, так званої, він і обрізкою не називається. Від омолодження дерев, які масово практикували у Хмельницькому до 2018 року, коли зрізалась більша частина крони, комунальники мали відмовитись, розповідає директор департаменту інфраструктури Хмельницької міської ради Василь Новачок. Як бачимо досвід, дерева дуже погано переживають таку обрізку і дуже часто або гинуть через кілька років, або отримують величезні травми. Тому ми з 18-го року ту практику припинили. І наразі в місті здійснюється тільки санітарна обрізка дерев більш дорослих і формувальна обрізка для молодих дерев. Статистики, скільки дерев пошкодилось після глибокого обрізування, яке проводилось до 2018 року, немає, каже Василь Новачок. Частина дерев дійсно померло. Причини померло тому, що померло, чи тільки виключно в обрізці, чи ще якісь інші були шкідники, я не знаю, там коренева гниль. Це досить таки важко. Досить таки багато дерев отримали пошкодження. Це не добре. Ми це зрозуміли і, власне, ми це припинили. Наразі у Хмельницькому відбувається формувальне та санітарне обрізування дерев, розповідає головний інженер комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста Вадим Мороз. Формувальну обрізку ми виконуємо до вегетаційного періоду, поки не розпускається брунька. Санітарну обрізку ми виконуємо на протязі року. Це таке як суха гілка, надламана гілка, яка несе загрозу життю і здоров'ю пішоходам, транспортним засобом. При виконуванні там формовочного обрізку зрізається не більше там 20% крони, щоб не нести шкоду дереву. За словами Вадима Мороза, наприкінці січня цього року в обласному центрі провели семінар і практичне заняття з обслуговування та омолодження дерев. Для хмельницьких комунальників провели його польські та українські фахівці. Говорять, омолодження дерев їхнє підприємство не практикує. Скільки цьогоріч мають обрізати та зрізати дерев, на початку березня важко спланувати, каже Вадим Мороз. З його слів, впродовж кількох років цифра ця приблизно однакова. Ми вирізали понад 300 аварійних дерев у 2023 році. Формовочно і санітарно обрізка десь понад 800 дерев. 23-му році ми виконали. Підлягає деревозрубуванню чи ні, вирішує комісія. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Суспільне новини. Хмельницький.